встречку не искал, долина Нивного потоку. Братан, я ее не то, что не искал, это надо, чтобы она мне попалась. Понял? То есть я, куда я езжу, я библиотеки пересматриваю. Так что, если попадется, я тебе обязательно дам знать. Так, Димон, передай привет Сашке Мигуле. Говорят, его летак оказался тяжелее воздуха. Так. Так, поздравляю. Без VPN работает, да? Ну, хай работает. Я, честно говоря, не совсем считаю правильным отрезать информацию. Ну, а там, конечно, уже как будет. Так, и с VPN, норм, YouTube смотреть. Так, у Курского вокзала стою я молодой. Так, так, вітання з України, Танюшенька, вітаю. Шалом, Ізраїль, Рауф, вітаю. Ну да, особливо познання Путіна в історії. Ну, послушайте, я не об этом говорив. Так, квіти мої, вітанечка, я люблю Україну і я... Практикую українською мовою з Канади. Блін, класно, дякую вам. Так, Макі, привіт. А ти часом не знайомий з блогером Психа, чи він також знімає відео про барахолочку на Петрівці? Ні, ну не знаю. Я, справа в тому, що я, ну, в мене немає там в Ютубі, щоб я там за кимось слідкував. Розумієте, тому не знаю. Я, ну, от кого я знаю, ви, в принципі, всіх бачили в моїх відео там, так чи іначе. Откуда сам? З Києва. Ну-ка, вот і без VPN работає. Слава Аллаху, победа України. Спасибо, Сириус. Слава, так. Ждем канадцев. Ты уже суд же лежишь. Не понимаю, почему на говяжем говоришь. Так, ты мою маму, да? Смотрю твои видосы, ржу не могу. Ну, отлично. Это то, что и как бы нужно. Вячеслав Мальцев говорит, что если СБУ сдаст пару джавелинов, то русские партизаны уберут Путина очень быстро. Говорить можно все что угодно. Так, ребятки, что лайки не ставим? Ставьте лайки. Два раза тапнуть по экрану, это не так тяжело, я думаю. Когда суджу по своим, со своими побратимами. Привет, Димас, на балкончик перебрался. Да, валяюсь, привет. Так, Сергей Яковцев, Димон, привет, Днепр на связи. Приветствую, Серега. Я чех и учим украинскую мову. Обнял, поднял, поставил. Дякую. Так, я дякую, друже, за працю. Обнял. Так, вітаю, слава Україні, героям слави, так. Кубанська народна республіка, Аркастан, приветствую, приветствую. Так, ребята, лайкаем і підписуємося на канал, хто не підписан. Так, привіт, Димон, слава Україні, героям слава, Колян, приветствую. Що там, жарко в Криму? Привіт з Ізраїля, ми з вами, брат. Серега, приветствую, обняв, спасибо. Ваш гумор завжди дуже піднімає настрій. Дякую, Ніночка. Ну це супер. Для цього це і знімається. Щоб українцям трошки настрій піднімати. Так що не вішайте носа мені. Так, стандарт. Вітання, привіт.